Вітаю! Моє ім'я Мовлянова Аліна, і я лікар-косметолог та сертифікований тренер компанії Ласкос. Отже, сьогодні я рада презентувати вам наш новий апарат поповнення у нашому парку апаратів. Це платформа Gentlo від компанії Хіронік. Отже, нагадаю, що Хіронік – це корейська компанія, заснована у 2006 році, і за цей довгий період часу компанія отримала безліч нагород. Компанія створила безліч апаратів. Це і СО2 фракційний лазер, це і апарат нам усім дуже відомий до блохіфу. Остання новинка – це апарат Gentlo. Це РФ-платформа з 5 різними насадками. Перша насадка – це голковий РФ. На сьогоднішній день всі ми з вами знаємо, що голковий РФ стоїть чуть ли не на перших позиціях за затребуваністю, і кожна клініка зараз має в арсеналі цю методику. Друга насадка – це біполярний циркулярний РФ. Третя – це моноголковий монополярний РФ. Четверте – вагінальний РФ, що також зараз набуває популярності. І п'ятий – це унікальна насадка холодна плазма. Усі ці насадки плюс-мінус можна між собою комбінувати, доповнювати один одну. Так? І далі я більш детально буду розповідати про кожну з цих насадок. Отже, перше – це технологія мікроголкового РФ. І тут у нас є можливість використовувати два варіанти. У нас є насадки з ізольованими голками і з неізольованими голками. Хто знайомий з цією методикою голкового РФ, той розуміє, що це досить такий значимий бонус, коли ми можемо обирати, чи більш агресивно працювати, обираючи неізольовані голки, чи більш прицільно і лайтово, якщо обираємо голки ізольовані. Помімо цього, ми маємо два варіанти по кількості і діаметру робочої поверхні насадки. Отже, у нас є насадки на 25 голок. Як правило, такими насадками ми працюємо по зоні обличчя, шиї, декольте, кисть рук або якісь невеличкі зони по тілу. Або 49 голок. Насадка більша по діаметру, більше по кількості голок, і відповідно такою насадкою ми можемо швидко опрацьовувати обширні ділянки по тілу, наприклад. Також у нас і у варіанті ізольованих голок, і у варіанті неізольованих голок є три глибини, на яку ми можемо впливати – це 0,5 мм, 2 та 3,5 мм. Що це означає? Це означає, що, знову ж таки, ми маємо варіанти, з якою глибиною, з якою проблемою можна працювати. Це може бути поверхневі якісь нерівності, це може бути робота з епідермісом, наприклад, розширені пори, рубці постакне, вирівнювання рельєфу, покращення кольору шкіри, покращення якості шкіри.
поверхневі якісь заломи, зморшки, тоді ми будемо обирати все ж таки глибину невелику 0,5 мм. Так? І паралельно цьому ми можемо впливати і на більш глибокі дермальні структури, якщо у нас ціль і задача покращити якість шкіри, зробити її більш молодою, більш щільною, більш пружною, скомпактизувати шкірний лоскут. Тобто, коли нам потрібен такий антиейдж результат, ефект ліфтингу, ефект підтяжки, тоді ми обираємо більш глибоку глибину голок впливу. Ну і звісно, ми можемо ці всі слої знову ж таки поєднувати в одну процедуру, якщо в цьому є необхідність. І я ж кажу, що усі ці параметри можливості роблять насадку джентло, ну справді дійсно незамінною, і ми можемо вирішувати безліч проблем естетичних. Основних, з якими приходять наші клієнти, всього-навсього однією цією маніпулою. Плюс до цього всього, ось ми бачимо ізольовані голочки, так, три глибини впливу, голки максимально заточені, гострі. Це означає, що процедура майже безболісна, і це правда. Використовуючи мікроголкові РФ саме на апараті Gentle, достатньо всього-навсього нанести анестетик місцевий під плівку на півгодини. Цього буде достатньо, і пацієнту вашому буде комфортно. Голки позолочені. Ми ось бачимо, що на всій довжині вони ізольовані спеціально. І тільки кінчик голочки у нас інтактний, тільки на кінчику голки у нас йде подача РФ енергії. Ну і, відповідно, обираючи глибину, ми обираємо глибину впливу, ми обираємо, чи це епідерміс, чи це середня, чи це глибока дерма. В залежності від того, яку проблему нам потрібно вирішити. Інтактний кінчик голки у нас складає 0,3 мм. Знову ж таки, знаючи, що ми можемо збільшувати джоуль, тобто можемо енергію підвищувати, ми можемо підвищувати час впливу РФ енергії у тканині і цим самим збільшувати агресію на кінчику голки і збільшувати діаметр пошкодження у тканинах, роблячи таким чином процедуру за необхідності більш агресивною, щоб у відповідь отримати кращий результат. Ось так от ми можемо впливати одномоментно на усі шари шкіри, поверхневий, середній, глибокий. Так, і ось у нас представлені насадки, такі ж самі в двох варіаціях: 25 голок, 49 голок, але не ізольовані. Не ізольовані, це означає, що РФ-енергія буде впливати на всю товщу шкіри не тільки на кінчику, але і вздовж усіх голок. Це робить процедуру більш агресивною. Період реабілітації у пацієнта буде трошечки більше. Проте, працюючи з неізольованими голками, ми можемо прискорювати результат, робити його більш швидким та ярким результатом може бути. Так, це особливо
Круто використовувати неізольовані голочки, якщо ми хочемо пропрацювати з рубцями постакне, після хірургічними шрамами, якщо у нас проблема стрій по тілу, якщо у нас нерівний рельєф, розширені пори, ось дуже круто, неізольовані голки уже після першої процедури дають такі видимі результати. Поїхали далі. Ось на цьому дисплеї ми також можемо порівняти вплив ізольованих голочок. Так, ось у нас зверху вплив ізольованих голок на шкіру і вплив неізольованих. І ми бачимо, що все-таки діаметр пошкодження у неізольованих голок буде більше. Так, але все ж таки, враховуючи те, що у нас дія йде фракційно, фракціями, бо голка у нас коагулює тканину тільки там, де та голка потрапила, а навколо голки у нас все одно залишається здорова тканина, що, в принципі, робить реабілітацію не такою довгою і не такою проблемною, якщо порівнювати, наприклад, з якимись більш травматичними методами шліфовки, це як CO2 лазер, де у нас йде сплошне травмування шкіри. Тут все-таки це фракції, і фракції, як правило, не дають якихось довгої реабілітації або якихось ускладнень, не дай Боже. Ще одним плюсом насадки Gentlo є те, що розмір плями у нас без якихось зайвих рамок, так? У нас йде розмір 14,3 мм. Це означає, що одразу, коли ви притискаєте маніпулу до шкіри, саме в цьому діаметрі вже і буде вплив голок. Немає ніяких додаткових рамок, обрамлень, так? А що це нам дає? Це нам дає чітке розуміння, що там, де ми бачимо контур насадки на шкірі, там і відбувається дія РФ. Це означає, що нам не потрібно робити під час роботи ніяких перекриттів, накладань, і ми чітко можемо бачити. Тобто це нам відкриває обзор. Ми можемо чітко розуміти, де ми пройшлись маніпулою, де ми не пройшлись. Це зменшує кількість пропусків, бо, як правило, на інших апаратах завжди існує якась там рамочка, і ми працюємо з накладаннями, іноді навіть у 50%, і все одно ми пройшли один раз, другий раз, все одно ми бачимо, що десь ми зробили якісь прогалини, пропуски, і нам треба знову ці прогалини заповнювати. То завдяки тому, що тут ніяких рамок немає, тут іде вже чітко очерчені рамки, грані насадки, де вже зразу відбувається дія голок. Собственно, це що робить? Це економить нам час і робить процедуру для лікаря та й для пацієнта більш комфортною, більш чіткою, більш прицільною. Тобто там, де ми насадку поставили, чітко там і буде відбуватися дія РФ. Так. Ось так от виглядає дисплей. І ми бачимо, що в принципі нічого складного немає. Ми обираємо енергію в джоулях, ми обираємо глибину проникнення голок, ми обираємо час повторення імпульсу.
І це нам дає можливість працювати повільно, поодинокими імпульсами, більш прицільно у делікатних зонах особливо. Або це можуть бути непреривні імпульси один за одним, якщо нам потрібно пропрацювати обширні ділянки, зекономити час і зробити процедуру швидко, особливо якщо у нас там анестетик вже закінчує свою термін дії, так? В мілісекундах ми можемо також обирати час імпульсу, відповідно, можемо збільшувати діаметр пошкодження, збільшуючи час впливу імпульсу у тканинах, або навпаки зменшувати, робити процедуру більш лайтовою, делікатною. Поїхали далі. Також компанія рекомендує використовувати разом у комбінації з РФ, голковим РФ, такий ампульний бустер для шкіри. Ампула містить амінокислоти, вітаміни, трипептиди, фактори росту високої концентрації. Тобто бустер цей буде додатково посилювати ефект РФ, так? І впливати додатковому і зволоженню шкіри, його регенерації, відновленню, зменшенню знову ж таки проявів старіння, зменшенню глибини зморшок, звуження пор, покращення якості шкіри. От і компанія Херонік пропонує використовувати цей супербустер в комбінації з РФ та з холодною плазмою. Холодна плазма – це ще одна насадка, яка є в платформі Хіронік Джентло. І зараз я вам про неї розкажу. Насадка з холодною плазмою, вона додатково може освітлювати шкіру, впливати на знезараження шкіри, покращує регенерацію тканин, заживляє якісь пошкодження, знімає запалення, якщо воно є, покращує абсорбцію речовин, які ми у подальшому наносимо на шкіру, в тому числі. Ось цей бустер буде ідеально підходити в комбінації з насадкою холодна плазма. Її унікальність та ефективність доведена клінічними випробуваннями. Так? І що нам пропонує компанія-виробник? Спочатку ми використовуємо насадку холодна плазма, далі наносимо бустер Пласонік, і третім етапом у нас буде йти голковий РФ. Так? І ось оця потрійна комбінація, цей протокол компанія випробувала і затвердила, що дуже круті результати будуть саме у поєднанні цих двох технологій та бустеру Пласонік. Отже, що таке плазма? Плазма, вона існує у природі. Цей іонізований газ – це одне з чотирьох класичних агрегатних станів речовин. Якщо ви пам'ятаєте, ще зі школи у нас є тверда речовина, тверде тіло. Це може бути рідина, це може бути газоподібний стан. І четверте – це у нас буде плазма.
Так, ще ми знаємо, що Всесвіт на 99% складається з плазми. Плазма може виявитися найбільш типовою формою існування матерії, хоча поки що ця гіпотеза не має прямих доказів. Плазма є одним з чотирьох агрегатних станів речовини, окрім твердого тіла, рідини та газу. Все це я вам розказала. І ще один такий момент з розділу фізики. Коли плазма контактує зі шкірою, ми можемо спостерігати ефект, відомий як потенціал Донана або мембранна різниця потенціалів. Він забезпечує глибоке проникнення в шкіру молекул. Саме це може бути косметичні якісь засоби, сиворотки, бустери, розчини, і водночас плазма знезаражує поверхню шкіри та ініціює регенерацію клітин шкіри. Тобто, що це означає? Під дією плазми у нас нібито відкриваються ці міжклітинні канальці, через які все, що ми будемо наносити, всі розчини, не всі, ну там спеціально розроблені, можуть більш глибоко і більш безпрепятственно проникати через шкірний бар'єр. Тому саме з плазмою ми рекомендуємо наносити бустери спеціальні, розчини, так? Ну і ще раз повторюсь, плазму компанія Хіронік рекомендує використовувати синергічно з РФ-насадкою. Так, слідуюча, це вже у нас буде третя насадка, яку ви можете додатково придбати до апарату, до цієї платформи Gentle. Це моноголковий монополярний РФ, вибіркове руйнування сальних залоз. Також глибину ми можемо обирати в залежності від глибини залягання проблеми тієї чи іншої. Це може бути 1,2 міліметри голка, 1,5 та 1,8 міліметрів. Отже, що ми можемо робити за допомогою монополярного моноголкового РФ? Ми можемо коагулювати гіпертрофовані сальні залози безпосередньо у запальний елемент, вводимо голку тієї чи іншої глибини. Так, і таким чином ми знімаємо запалення та попереджуємо рецидиви акне. За допомогою цього ми можемо прицільно скоагулювати елемент, не пошкоджуючи при цьому епідерміс та поверхню шкіри, і, власне, прилеглі тканини також ми не затрагиваємо. Так? Ще ми можемо лікувати за допомогою моноголки сірінгому, закриті камедони, запальні акне, тонкі лінії та зморшки. Також ми можемо про них йти з ціллю стимуляції неоколагенезу, з ціллю вирівнювання цієї мінус тканини. Так. Голочки у нас ці також усі ізольовані. Знову ж таки, це означає, що ми чітко контролюємо глибину впливу там, де нам потрібно скоагулювати елемент. Ось так от це наглядно виглядає. Ось ми бачимо,
гіпертрофовану запалену сальну залозу. Отак от ми її коагулюємо і можемо сподіватися на відсутність рецидивів та швидке вирішення проблеми акне. Ще одна насадка – це біполярний циркулярний РФ. Так, тобто це РФ-процедура, де ми прогріваємо тканини до терапевтичної температури 42-45 градусів. Завдяки цій насадці ми можемо оброблювати делікатні зони навколо очей, наприклад, пероральну зону, там, де ми не можемо зайти голками, ми тоді використовуємо саме цю делікатну насадку, яка делікатно буде прогрівати тонкі тканини. І таким чином також можемо омолоджувати навіть зони статевих губ у жінок. Знову ж таки, чому ні? Ми можемо циркулярну РФ-насадку використовувати з вагінальною РФ-насадкою. Далі я вам про неї також розкажу. Отже, це мініатюрний керамічний робочий елемент, що випромінює енергію РФ у ті зони, які не можна обробляти голкою. Можна цю маніпулу застосовувати як до мікроголкового РФ, так і після. По спеціальному гліцериновому гелю ми вводимо маніпулою по поверхні шкіри, доки не прогріємо ту чи іншу зону, знову ж таки, до терапевтичних температур. Це у нас вважається 42-45 градусів. Ця процедура абсолютно комфортна, приємна. Так, її можна повторювати раз у тиждень. От і остання насадка – це у нас вагінальний РФ. Спеціально розроблена вагінальна РФ-насадка. Ми бачимо, що вона має анатомічну вигнуту форму. З цією насадкою процедура вагінального РФ буде максимально комфортною та безпечною. Вона неінвазивна, необляційна, безболісна, не потребує ніякої анестезії, ергономічна маніпула анатомічної форми для омолодження та підтяжки тканин піхви, для лікування кольпоксирозу, при нетриманні сечі у жінок передменопаузального періоду. І я вам хочу сказати, на сьогоднішній день ось такі методики, які використовуються з ціллю естетичного лікування і естетичного покращення життя жінки, усі ці методики, вони набирають популярності і з кожним роком стають більш затребуваними в клініках. Отже, якщо розглядати платформу Gentlo, то ми можемо зробити висновки, що кожна з представлених насадок, вона в принципі незамінна, і кожна з цих насадок може ідеально доповнювати одна одну, і ви можете створювати свої індивідуальні протоколи для кожної з ваших пацієнток, так як ми тут можемо комбінувати абсолютно одну насадку з іншою, одну методику з іншою. Навіть, я ж кажу, в плані естетичної гінекології також дуже це насправді круто.
І ще хочу вам розповісти про такі бонуси, як інженерні інновації у платформі Gentoo. А що ще може цей апарат? Ну, ось на слайді ми бачимо, що дизайн апарату він досить стильний, незвичний, такий космічний. Ми маємо великий екран на 12 дюймів. Ми можемо цей сенсорний екран також рухати в залежності від нашого удобства. Так, кут нахилу може бути 75 градусів. Система автоматичного розпізнавання наконечника, тобто ви дістаєте маніпулу з тримача, і апарат уже зразу на дисплеї розпізнає цю маніпулу і видає вам уже екран з настройками саме для тієї маніпули, яку ви дістали з тримача. Це дуже економить ваш час, і це реально дуже круто для лікаря. Так, апарат має вентиляційні отвори, швидкий потужний циркулятор повітря. Що це означає? Це означає, що скільки б ваш апарат не працював в режимі нон-стоп, він не буде перегріватися, і вам, в принципі, не потрібно ніяких додаткових методів охолодження приміщення і апарату. Це теж надзвичайно круто і здорово. Також апарат має LED-лампи, LED-індикація режимів. Знову ж таки, обираючи ту чи іншу маніпулу, включаючи той чи інший режим, пауза, режим готовності, сплячий режим, усе це апарат буде вам відображати у вигляді LED-підсвітки, а яка може бути червоною, жовтою, білою або зеленою. Дивлячись на апарат, ви вже собі розумієте, що там ваша рукоятка та чи інша зараз знаходиться у режимі готовності або навпаки у режимі паузи, що також максимально зручно і вас предостерігає від якихось конфузів, невірних дій. Так, поїхали далі. А далі я вам хочу ще розповісти, що у нас тут також є система розумна інтегрована, що означає, що ви можете самостійно управляти машиною через інтернет та усувати недоліки в режимі реального часу. Це більш стосується, наприклад, для технічних якихось моментів. Ви можете онлайн, ваші або наші інженери можуть на відстані управляти або ремонтувати або поновлювати ПО, або визначати якісь порушення в роботі апарату. І це означає, що інженер може це все зробити в режимі реального часу онлайн через телефон, і вам не потрібно гаяти час, вам не потрібно зупиняти роботу кабінету, роботу апарату, тому що ці всі питання вирішуються моментально онлайн через телефон. Так? Також ми маємо у базі уже встроєні протоколи лікування. Тобто ви заходите у меню, ви обираєте ту чи іншу маніпулу чи технологію, і ви одразу вам апарат предоставляє безпечні, а головне ефективні протоколи лікування.
Навіть новачок, який раніше не працював з РФ-технологіями, уже покладаючись на досвід колег усього світу, може починати працювати, використовуючи досвід, набутий багаторіччям, так, і отримувати вже чудові класні результати, при цьому без якихось переживань та страхів. Що ми ще додатково маємо у арсеналі на нашому апараті? Система сама повідомляє про заміну розхідних матеріалів, якщо це потрібно. Ми маємо встроєні протоколи лікування. Ми маємо можливість самодіагностики. Апарат попереджає про якісь збої у програмі. Апарат перевіряє накопичені затратні імпульси та використаний час на насадках. І можливість, звісно, віддаленого від оновлення ПО прошивки. Тобто у вас немає вже більш цієї головної болі. Так, в режимі онлайн система здійснює пошук оптимальних протоколів, які слугують повним посібником користувача. Це розумна інтегрована система. Так. Це вже я вам розповіла. Ну і в принципі, ось так виглядає інтерфейс на дисплеї для кожної з маніпул. І знову ж таки повторюсь, все насправді дуже легко, все зрозуміло, для кожної маніпули ми маємо обрати просто потужність дії РФу, інтенсивність. Знову ж таки, якщо це мікроголковий, ми також обираємо глибину дії. Якщо це біполярний РФ, то ми обираємо температуру, до якої нам треба дійти, прогріти тканини. Так, з моноголкою також ми обираємо глибину голки, так і потужність. Час впливу. Все, в принципі, взагалі нічого складного немає. Ще якщо врахувати, що тут є вже закладені в програмі готові протоколи лікування для кожної насадки, просто бери і працюй. Як на мене, це, ну, це просто щось unreal. Інтерфейс користувача. Ми маємо лічильник імпульсів, що дозволяє нам контролювати всі процеси. Ми маємо голосові підказки. Так, ми маємо можливість підтримки 5 мовами, в тому числі англійська. Автоматичне налаштування параметрів у один дотик, дуже швидко. І функція пам'яті. Ви також можете ваші особисті протоколи ваших пацієнтів вносити у базу пам'яті і, в принципі, кожного разу відкривати ту чи іншу фамілію, у вас вже будуть як карточки пацієнта тільки у самому апараті. Так, ще один чудовий бонус. Якщо ми обираємо мікроголковий РФ, ви дотиком пальчика на фотографії на обличчі обираєте зону ту чи іншу, зона щік, нижньої третини, ніс, лоб, перорально зона, шия. І апарат вам автоматично для саме цієї зони обличчя підбирає вже знову ж таки параметри рекомендовані. І все. Ви починаєте працювати. Ідеально. Так, ось
Тут на цій таблиці розписані усі технічні характеристики усіх п'ятьох насадок. Так виглядає LED підсвітка, яка також може бути в чотирьох варіантах. Ну і взагалі, якщо ми подивимось на цю платформу Hironic Gentle, ну одразу видно, що це вже трішки новий рівень. Це більш вдосконалена система, більш вдосконалені методики, і я не побоюсь цього слова, це машина майбутнього. Я дуже дякую за увагу. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, ви завжди можете зв'язатися з компанією Ласкос, і наші менеджери та наші лікарі завжди раді будуть відповісти на усі запитання. Отже, дякую за увагу і до зустрічі.